Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Традиційно будемо піднімати найактуальніші питання, які хвилюють і стосуються як України, так і світу. І вже готовий і радий вітати у нашій студії гості цієї години. Це Катерина Одарченко, політтехнолог. Я вас вітаю. Доброго вечора. Одразу до головної теми перейдемо. Майбутня зустріч спецпредставника Держдепартаменту по Україні Курта Волкера – це зрівняння годинників в рамках переговорів щодо ситуації на Донбасі, і конкретних результатів від неї очікувати не варто. Про це заявив прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков, інформують російські ЗМІ. Цитую. Там порядок денний досить вільний. Це зрівняння годинників і обмін думками з поточних питань, завислих питань щодо ситуації на південному сході України. Очікувати якихось результатів від цієї зустрічі навряд чи можливо і не слід, напевно. Це зрівняння годинників, робочий процес. Кінець цитати. Нагадаю, що спеціальний представник Державного департаменту США з питань України Курт Волкер планує зустрітись з помічником президента Росії Владиславом Сурковим у Дубаї. Раніше Волкер заявляв, що під час зустрічі йтиметься про відведення підконтрольних Росії сил на Донбасі і звільнення заручників. Пані Катерино, одразу хочеться вас питати, поки що не зрозуміло, чи почалася зустріч чи ні, але все ж таки. Ось висловився Дмитро Пєсков стосовно цієї зустрічі. А які у вас сподівання на ці зустрічі? Якщо так от відкрито кажуть, що вони жодного результату не дадуть, то навіщо тоді ці зустрічі? От поясніть, будь ласка, розтлумачте. Ну, дивіться, відчасти тут в будь-якій пропаганді, як ви знаєте, агітації є частина правди і частина, власне, трактування. І в Російській Федерації це видно надзвичайно чітко. Чи є ця зустріч робочою? Так, вона є робочою. Чи може пан Волкер приймати рішення, припустимо, з приводу ведення миротворців? Ні, не може. Чи важлива його думка для Державного департаменту США, для держсекретаря Тіллерсона? Безумовно, важливо, бо це є безпосередньо представник, безпосередньо працівник Офісу Державного департаменту, який займається питанням України. Чи завершиться конфлікт найближчим часом після певної зустрічі Волкера з Сурковим, чи заяви Тіллерсона, чи навіть заяви Трампа? Ні, очевидно, тому що світовий досвід, ми ж не живемо в ізольованій певній системі. Ми живемо в світі, де існує понад 100 подібних гібридних війн, і частина з них безпосередньо відбувається за участі Російської Федерації. Подивіться на грузинську проблему, тобто це механізм впливу, який залишається досі, допоки в Росії існує такий принцип врядування, який, власне, нині Путін пропагує і формує. Тому тут потрібно до всього відноситися скептично, але Росія і російський МІД нещодавно зробив заяву, яка є досить резонансною з приводу майбутньої відповіді Кремля на можливі нові санкції і продовження санкцій з сторони Сполучених Штатів, тому що Мінфін Сполучених Штатів готує, як ви знаєте, власне, подібну концепцію. І не дивлячись на те, що фінансування і зусилля Російської Федерації з приводу лобіювання своїх інтересів і в питанні економічному, припустимо, всім відомий Nord Stream, Північний потік, який безпосередньо робить Україну ще більш залежною, Україна втрачає багато коштів від того, але все рівно він економічно, на жаль, вигідний і частині країн Європейського Союзу, і Росії. І Росія докладає максимально зусиль, аби саме раціональними аргументами і внеском в наддержавні структури, участю в парламентській асамблеї Ради Європи як повноправний член, і участі в економічних проєктах, припустимо, розробці нафтових родовищ, спільних проєктів щодо транспортування газу, вона має основні економічні аргументи. Але подивіться на реакцію на участь Трампа в Давосі, і на ті мітинги, які передують. Тобто європейське співтовариство і світове співтовариство в цілому не сприймає Трампа, про що говорять міжнародні рейтинги сприйняття Америки,
Америки як держави і американського уряду, що заяви Трампа з точки зору і таких більш нейтральних відносин з Російською Федерацією, прагматичних відносин, немає підтримки. Тому говорити, що Америка, припустимо, відмінить санкції, ні, вона їх не відмінить, тому що знову ж таки потрібно бути відвертими. Це санкції, які стосуються не всіх росіян, не всього російського бізнесу, як частина виборців вважають, а це санкції, які персонально стосуються певних особистостей, так і з найближених людей до Путіна, в тому числі, але і певних компаній російських, але не всіх компаній. Тому ці санкції є неприємними, але вони не є настільки критичними, як, припустимо, санкції, що свого часу були введені Сполученими Штатами і рядом наддержавних структур проти Ірану, коли Іран, по суті, в Ірані стався глобальний економічний колапс, і країні довелося відмовитися від своїх ядерних амбіцій, принаймні на цей період. Тому все складніше, це набагато складніше, ніж подається, особливо в російських засобах інформації. Але ми маємо бути готові, що потрібно докласти ще багато зусиль, нас з вами, як представники, як лідерів думок, і офіційної дипломатії, громадської дипломатії і кожного підприємця, який робить свій вклад в економічне зростання країни, аби рухатися до вирішення цього конфлікту. І це маса питань та комплекс заходів. Тоді, підсумовуючи це питання зустрічі Волкера-Суркова, навіщо тоді ці зустрічі зараз? Це, якщо не помиляюсь, четверта вже зустріч. Вони є логічними в аспекті того, що обговорювалося в Нью-Йорку на Радбезі ООН, тому що Російська Федерація і основна точка критики, яка була озвучена на Радбезі ООН, стосувалося саме участі Російської Федерації в сирійській війні, в сирійському конфлікті і застосування хімічної зброї колективом Асада, який безпосередньо має підтримку з боку Російської Федерації. І це є болюча тема, тому що Росія, в принципі, сприймається як такий дуже небезпечний партнер, як така мавпа з гранатою. І зустрічі, що стосуються інших впливів окупації, анексії з боку Російської Федерації, безумовно, потребують зараз більш жорсткого контролю, тому ця зустріч в ці дати є цілком логічною. Перед цією зустрічю з Волкером, з Сурковим, перепрошую, Курт Волкер був в Україні і мав зустрічі з Порошенком, Муженком, Турчиновим. Про що ці зустрічі говорять і які головні теми піднімалися? Дивіться, що таке Державний департамент, і в тому числі і CIA, Central Intelligence Agency Америки. Це органи, які, в принципі, мають в тому числі елементи певної глобальної розвідки. Тобто вони пишуть звіти, аналіз, певні дорожні карти по ситуації, по всім країнам. В принципі, навіть якщо ви зайдете на сайт CIA, ви можете побачити аналіз навіть у відкритому просторі про всі країни. І про Україну там, до речі, такі речі досить неприємні написані. Але тим паче, тобто це є робочий процес, і те, що він відбувається, це безумовно є великим плюсом. Але чи у подібних звітах немає даних про корупцію, клептократію, в тому числі, яка стосується Збройних сил, яка стосується корупції в сірих зонах торгівлі, припустимо, з окупованими територіями і анексованим Кримом? Звісно, ці всі фактори, вони не живуть в ілюзії, вони так само знають як про наші перемоги, так і про наші внутрішні поразки. Що безпосередньо впливає потім на жорсткість рішень. Тому що коли країна економічно сильна, і коли вона показує динаміки зростання, то, відповідно, позиція щодо її захисту стає більш стабільною. Чому? Тому що, припустимо, в Америці в меншій мірі там виборця хвилює питання України, якщо бути відвертими, то в Європі в цілому питання свого східного сусіда хвилює досить вагомо. Але коли, припустимо, пані Меркель виступає абсолютно чітко з проукраїнською позицією, публічно з проукраїнською, санкції проукраїнські, але все рівно Німеччина зостається одним з важливих партнерів Російської Федерації економічно. Але вона виступає, і
Німецький платник податків, який вкладає свою частину коштів безпосередньо в бюджет Європейського Союзу, в бюджет економічної допомоги, в бюджет східного партнерства, в програму якого Україна входить і активно бере участь. Він запитує: пані Меркель, Християн-демократична партія, а чи ефективно використовують українці мої податки? Вони читають корупційні скандали різноманітні і так далі, і так далі. І від того безпосередньо адаптуючись, все ж таки кожен політик, світовий лідер, він в першу чергу є популярним політиком всередині своєї країни. Він не може однозначно казати, що вони виправляться колись. Йому потрібно декларувати успіхи уже сьогодні і наше бажання рухатися реально до Європейського Союзу. Бо зараз, якщо ви бачили, є така кампанія досить негативна, яка обговорює, що навіщо нам Європейський Союз? Давайте шукати третій шлях. І це, в принципі, також грає на руку Росії, тому що так, оптимальний наш шлях – це є шлях певної такої абсолютної незалежності, позаблокової держави, яка буде економічно сильна і так далі. Але ми ж живемо в реальності, і ми розуміємо, що нам потрібна підтримка, і в цілому Європейський Союз, Світовий банк нам цю підтримку надають. Питання в тому, наскільки ми, знаєте, як людина, яка потрапила до лікарні, і їй кажуть: не їж солодкого, а ти все рівно продовжуєш їсти солодке, і навіть найкращі лікарі не можуть тебе від того врятувати. Тому тут це хронічне бажання легко заробляти гроші, а на корупції вони заробляються легше, ніж на певних спільних проєктах навіть з Європейським Союзом, кредитуванням, де в тебе прибуток максимум 10% прибутковості проєкту, а то й 5%. Дуже добре. Це складний шлях. Тому питання знову ж таки дуже комплексне, і тут задіяний не лише Волкер, Сурков, наші представники МІДу, тут задіяні в тому числі і виборці, які дивляться на Україну з інших країн. Є дуже цікаве дослідження, воно опубліковано на сайті Міністерства інформаційної політики. Це фокус-групові дослідження, соціологія така своєрідна, яка проводилася в ряді країн, в тому числі країн Європейського Союзу. І там, відповідно, прості громадяни говорили, а з чим вони асоціюють Україну? І Україна асоціюється з анексією Криму, з конфліктом і з революцією. Тобто це три ключові асоціативні групи, які існують в стереотипах розвинених країн. А ми ж маємо асоціюватися в той самий час, якщо ми з вами зараз подумаємо про Дубай, він в нас буде асоціюватися з багатими, але порядними шейхами, з економічним розвитком і з чудесами світу. Я тут приводжу цей приклад, тому що навіть на прикладі даному в нас є дослідження, але ми ніяк не рухаємося з точки зору створення правильних стереотипів, припустимо, в світовому співтоваристві. Пані Катерино, ми повернемося ще до цієї теми. Зараз підключаємо до нашої розмови американського політтехнолога Джейсона Смарта. Джейсон, здравствуйте. Здравствуйте. Спасибо большое, что присоединились к нашему эфиру оперативно. Еще интересно услышать и вашу позицию, точку зрения касательно встречи Суркова-Волкера. Начнем вот с этой темы. Какие у вас ожидания и лично интересно ваше мнение, пожалуйста. Я думаю, что эта встреча, как мы можем ожидать ее, как Волкер сказал уже давно, что это процесс будет длинный, не быстрый, и он будет работать со всеми. И это очень хорошо. То есть действительно очень открыт, встречается с всеми, я хочу лучше понимать ситуацию и понимать, как реально мы можем закончить эту войну скорее. Еще такой вопрос касательно Дональда Трампа в Давосе. Расскажите, пожалуйста, все-таки, что вам может быть известно касательно встречи? Будет ли она Порошенко и Трамп? Самое, что я слышал, что не будет встречи между ними, но будет Тиллерсон встречается и Порошенко. Как вы знаете, Трамп там будет встречаться с много, и просто времени мало. И еще они встречался с много президентами из Европы, которые очень важны для интереса Соединенных Штатов и интереса в мире, в бизнесе и во всех сферах. И это очень важно, эта встреча встречаться с теми людьми, с кем он еще не встречался.
Господин Джейсон, еще интересен вопрос. Дональд Трамп – это же второй президент после Билла Клинтона, который приехал в Давос. Вот расскажите, что это может означать и зачем тогда Трамп приехал в Давос? Тоже ваше мнение интересно услышать. Ну, как все лидеры, которые бывают в Давос, я думаю, что его смысл очень простая. Что первым это просто личная уникальная возможность встречаться с истокными лидерами. Не только в сфере политики, а тоже в бизнесе. Международный уровень, международный степень. И еще это лично для его, как я сказал, что столько людей, которые бывают в одном месте, это бывает только когда ООН начинается свой год, и свой национальный прием. И все бывают. Это один возможность. Второй возможность встречаться с всеми лидерами, это как раз в Давосе. Из этого, я думаю, что он будет очень умно, очень интеллигентно использовать эту возможность, объяснить его позицию, что США должен делать в мире сейчас, и объяснить, что такое Making America Great Again. То есть, что это значит реально, как президент сейчас, как он будет работать с всеми этими людьми. Расскажите еще, пожалуйста, Джейсон, так сказать, из первых уст, какие главные темы обсуждались с Дональдом Трампом в Давосе? Ну, знаете, я думаю, что мы видели еще, это не показало полностью, что там было за встречу. Как всегда, вы знаете, они говорят, что они публично говорят, это только что они ходят, что СМИ пишут. А что действительно там был за разговор, неизвестно. И думаю, что в течение недели уже будет информация об этом, и будем лучше понимать действительно, что там было, и что там дальше будет в отношениях между ними. Джейсон, и еще один вопрос. Вот хотелось бы уточнить касательно, опять же, возвращаясь к встрече Волкера и Суркова. Сам Дмитрий Песков, пресс-секретарь президента Российской Федерации, уже назвал эту встречу, то есть просто для, так как он выразился, сверки часов. Вот какая ваша позиция? Все-таки нужны эти встречи и могут ли быть они действующими? Ну, я думаю, что Россия, конечно, хочет минимализировать эту встречу и не будет делать большой акцент на него. И, как всегда, как все эти встречи, что официально они говорят, это позиция страны, это позиция политическая позиция. Почему они сказали, что мы только говорили об этом или не говорили об другой, это за свои внутренние политические причины. А что действительно было за встречу? А может быть, даже мы никогда не узнаем точно, что они сказали и что они решили там. Но я могу сказать с большой уверенностью, что Волкер сейчас хочет сделать что-то. Они просто хотят сидеть и ждать, и посмотреть, что дальше будет в Донбассе. Он действительно хочет видеть какой-то результат. Из этого я уверен, что эта встреча будет полезна, и не будет просто пустые слова. Джейсон, как вы считаете, каких успехов и результатов может добиться Курт Волкер в вопросе конфликта, решения конфликта на Донбассе Украины? Ну, знаете, я думаю, что это все зависит, о чем они говорили на последней встрече. И еще очень интересно, о чем они говорили. Как всегда, когда есть такой разговор и мирный процесс, нам надо понимать, что действительно, какие главные проблемы из глаза России существуют в этом конфликте и как он может решать его. Потому что Россия здесь, как мы знаем, это страна, которая атаковала Украину. Но все равно, как мы можем сделать, как мы можем работать с Россией в этой очень сложной ситуации, чтобы она решила просто оставить Россию в покое. Джейсон, спасибо большое за коментарі, за те, що вийшли на пряму связь з нашої студії. Джейсон Смарт, американський політтехнолог, був на прямому зв'язку зі студією АТР. Повертаємось до студії, спілкуємося з Катериною Одарченко. Пані Катерино, хочеться почути ваш коментар стосовно почутого, стосовно цих зустрічей. Відійдемо трошки. Ну, знаєте, тут абсолютно правильно американський колега говорить, що потрібно відходити від ілюзій і говорити прагматично. Бо в нинішній ситуації чи важливіше питання Сирії, припустимо, для американського президента, ніж питання України, так, на жаль, воно є важливішим. По-друге, дивіться, Російська Федерація знаходиться геополітично в складній ситуації, бо вона була частиною полярного світу, і, власне, квінтесенція цього протистояння проявлялася під час Холодної війни. Зараз всі глобальні прогнози на всіх глобальних форумах ми говоримо про вплив
Китаю, про китайське економічне чудо і про можливість китайської комуністичної партії, не дивлячись на корупцію, не дивлячись на досить архаїчні методи управління, реформувати саму себе і, відповідно, створювати в тому числі правильні позитивні стереотипи. Подивіться на виступ, припустимо, Джека Ма, який також брав участь в Давоському форумі. Тобто Джек Ма є втіленням, таким от образом з точки зору саме нового Китаю, який не є на зразок Росії закритим таким корумпованою державою, яка має певні перспективи, але досить слабка всередині. А він є втіленням інноваційного Китаю, який співпрацює з Заходом. Так само, як і Сполучена Америка, Сполучені Штати Америки мають всередині певну кризу, що була спричинена, на думку Трампа, надто високими соціальними дотаціями Medicare, Medicaid, іншими програмами Обами. І, відповідно, Трамп намагається реформувати, в тому числі з податковою реформою і так далі, всередині свою державу. І це є для них пріоритетом. І вони цим живуть. І Трамп не хоче, аби республіканська партія в цілому відкрещувалася через декілька років від нього, через стіну, через ряд досить таких ксенофобських заяв Трампа і так далі, і так далі. Тому це складне питання, і говорити про те, що, знову ж таки, Україна, яка економічно сильно, Польща є такий дуже близький приклад. Дуда зустрічається з Трампом, і вони про що домовляються? Вони не домовляються про цінності. Вони домовляються про конкретну купівлю скрапленого газу Польщею в Сполучених Штатів Америки. Зрозуміла економічна вигода, і Польща ще раз заявляє про те, що Меркель, ти вже минуле, а відповідно Дуда, польські лідери, польська нація виходить в тому числі в лідери Європейського Союзу. І чому в Давосі в цьому році феноменальна кількість учасників? Тому що всі розуміють небезпеку євроскептицизму, який в тому числі підтримується Російською Федерацією. Всі розуміють необхідність реформування структури бюрократії Європейського Союзу. І це вже це не новина. В цілому, вже я часто працюю в Брюсселі, років 7 вже мова йде про те, що євроскептицизм наростає, бюрократія не подобається виборцям. І подивіться, і наскільки сильно нинішній склад Європейського парламенту відрізняється від минулого складу Європейського парламенту. Наслідки Брекситу і так далі, і так далі. І знову ж таки, всі не хочуть очікувати нову економічну кризу. А економічна криза нова, в цілому можлива. І в тому числі і через мильну бульбашку криптовалют і так далі, і так далі. Тому в аспекті всіх цих глобальних тем, в тому числі і теми глобального потепління, яке не просто абстрактне глобальне потепління і ведмеді. Це конкретні санкції і зобов'язання, які, припустимо, Китай має виконувати. І в протистоянні Америки і Китаю, тут до цього є питання. Чи будуть зараз рішення до виборів в Росії, поки що досить впевнено Путін рухається до перемоги на цих псевдовиборах, але чи будуть якісь рішення, то велике питання. І питання внутрішньо до нас, чи маємо ми в цей час відмовлятися, припустимо, від соціальних зобов'язань перед людьми, які знаходяться на окупованих територіях, що ми нещодавно зробили, припустимо, коли відмовилися виплачувати пенсії. Ми до теми виборів ще повернемося, поки що хотів ще поточнити про Давос. Знову ж таки, заакцентована увага більше за все на приїзді Трампа туди. Хочеться почути, але коротко, лаконічно, які теми будуть піднімаються. Знову ж таки, а потім хотів у вас ще спитаю про зустріч Порошенка-Трампа, але поки що давайте ту загальну про тему, потім вже детальніше. Тема основна, з якою Трамп їде, це відповідь на питання, як кампанія «Зроби Америку знову величною» буде відображатися на світовій економіці і світовій політиці. А очевидно, що вона буде відображатися, тому що він скасував ряд угод економічних, тому що він в цілому змінює політику щодо міграції. Поки що не настільки сильно, але все ж змінює. І політика протекціонізму внутрішнього
внутрішнього американського виробника знову ж таки відображається на глобальній економіці. А Європейський Союз в той самий час вже не може конкурувати, в тому числі з офшорними юрисдикціями, які є більш вигідними, ніж власне робота в Європейському Союзі. І вони бояться, що міжнародний бізнес, в тому числі зараз з пониженням податків, можливо, буде переміщуватися в тому числі до Сполучених Штатів або до країн Азії, де це більш вигідно. Тому це перше питання основне, воно, власне, було задеклароване. І відповіді на ті питання, які турбують мітингарів, це є, власне, політика Трампа публічна, та його особисті заяви і так далі, і так далі. І, по-друге, це, безумовно, питання глобальної зміни клімату, тому що після натхненної промови пана Макрона, який є переконаним, власне, борцем проти змін клімату, як і більшість лідерів країн Європейського Союзу, в Трампа абсолютно інакша до цього позиція. Я думаю, що про це теж мова, безумовно, буде. І стосовно зустрічі Порошенка-Трампа, як гадаєте, спочатку вона відбудеться чи ні? Тому що до сих пір жодної інформації немає. Дивіться, якщо вона навіть відбудеться в аспекті участі, у форумі бере участь лише в офіційній частині, тому що не можна називати навіть там український сніданок певним заходом, який безпосередньо, так, це теми, які пов'язані з основною програмою форуму, але там більше ніж 38 офіційних заходів і ще більше неофіційних, які країни там або організації влаштовують. Тому на самому форумі, під час, власне, участі тих тем, про які я назвала, чи може бути конструктивна бесіда? Ні. Чи може бути привітання і обмін там декілька хвилин словами? Так, це можливо. Але протокольної зустрічі, якби обговорювалися якісь суттєві рішення, то мала бути протокольна зустріч, яка анонсується і готується двома сторонами, чого, власне, немає. Ще хотів підняти питання стосовно зустрічі Порошенка з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте. Петро Порошенко у себе на Фейсбуці написав, що він дуже вдячний за політичну солідарність і практичну допомогу Україні у протидії російській агресії. І ось Порошенко також зауважив, що розраховує на підтримку Нідерландами політики санкцій щодо Росії до повного відновлення суверенітету і територіальної цілісності України. І так само, ось ще хочу додати, що під час розмови з Марком Рютте також скоординували зусилля щодо покарання винних у збитті Боїнга. Що ця зустріч може дати? Як ви її вбачаєте? Питання відношення... І знову ж таки, стосовно ось цих заяв, перепрошую, стосовно цих заяв, наскільки вони можуть бути дієвими потім? В результаті. Чи маємо ми добрі відносини і ефективну роботу в Нідерландах? Після останнього референдуму до того є великі питання, правда, що створило проблеми для України з точки зору європейської інтеграції. Так, вони вирішені більш-менш, але все рівно проблем. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що дипломатичні відносини, і в тому числі народна дипломатія, тобто реальне розуміння України в Нідерландах, воно є досить неоднозначним. По-друге, Нідерланди самі по собі всередині Європейського Союзу мають багато таких противників. Чому? Тому що податкова політика в Нідерландах більш ліберальна, ніж в тій самій Бельгії, що знаходиться поряд. Відтоді ми розуміємо абсолютно природню проблему, що молодий бізнес і молоді люди їм їдуть там буквально 100 кілометрів до Нідерландів і відкривають свої офіси, свої підприємства в Нідерландах. Тому там є ще особлива позиція всередині Європейського Союзу самого собі. Тому ці перемовини є важливими, але розумієте, в чому справа? Ми теж часто працюємо там з українськими лідерами, і вони їдуть там до Брюсселю, і відбуваються зустрічі. Зустріч сама по собі – це є ритуал. Якщо після зустрічі немає підписаного меморандуму, плану дій, спільної дорожньої карти, принаймні на рік, а то на 3-5 років, що ми робимо спільно з Нідерландами, які проекти втілюємо, і не просто там ми втілюємо проект мрії, там такий-то, а конкретні якісь речі, то це інформаційний привід, який досить ефективно працює, але не якась конструктивна, ефективна робота. Таких можливостей дуже багато. І якщо системно пропрацьовувати навіть відносно
відносини з кожною країною, є гранти, які уряд цієї країни виділяє на роботу з партнерськими країнами. Ну, от, припустимо, Литва і Латвія свого часу інвестувала в створення агрокооперативів в інших країнах, так? Що є досить цікавою програмою, в тому числі і для України. Але українські політичні партії на те не зважали. Чому? Тому що це є системна робота, і для цього має бути і в політичної партії, і в, припустимо, комітетах ефективна зовнішньополітична робота. Це є складна робота, на яку потрібно залучати досить високооплачуваних спеціалістів, які мають принаймні хоч мінімальний в тому досвід. А вона в нас ведеться так досить безсистемно. Навіть торгові місії, які досить розпіарені з точки зору подачі, які Міністерство Мінеконом продукує. Якщо ви запитаєте підприємців, чи ефективні вони, то більшість підприємців відповість, що так, це цікаві інформаційні приводи, але реально просування нашого бізнесу його не відбувається. Відбувається просування бізнесу Касюка і так далі. От саме до того я кажу, що відбувається дуже багато зустрічей, дуже багато сподівань, закликів, обіцянок. Але по факту, як вони діятимуть? По факту, розумієте, в чому справа? Європейці, так само, як і китайці, як будь-яка країна, яка розвивається, їм потрібно дізнатися про свого партнера. І найкращий спосіб дійсно представити себе як стратегічного партнера, це можуть бути і економічні форуми, і культурні зустрічі, і різноманітні заходи, які ініційовані посольствами і так далі, і так далі. Це є привід познайомитися. Але після цього має бути стратегія. Чому у нас цієї роботи не відбувається? Тому що кожна політична сила приходить і розуміючи, що її цикл існування, він є досить незначний. Подивіться на Народний фронт. Був майже 20% рейтинг, став 1%. Той, хто ще більш-менш тримає структуру, це партія «Батьківщина». І відтоді політична партія не вибудує цю стратегію всередині себе. Відповідно, очевидно, немає стратегії. Я чому кажу про політпартії, тому що потім ці ж представники йдуть в Кабмін, ці ж представники очолюють комітети і так далі, і так далі. І відповідно в цій стратегії немає місця для роботи зовнішньополітичної. Тому вона така сама хаотична, тобто є такий рух, але цей рух броунівський. І внутрішня ситуація відображається і на зовнішньому рівні. Хочу ще трошки повернутися до зустрічі Волкера, Суркової взагалі. Перед тим, як вже згадував, що зустрітися з Сурковим, Волкер був в Україні, мав багато зустрічей. От хочеться все-таки більш поточно почути, що це означає взагалі, що перед зустрічю з Сурковим він прибув до України і тут мав зустрічі. Якісь, можливо, домовленості, можливо, перемовини якісь, знову ж таки, які не завжди засоби масової інформації висвітлюють. В Україні було ще, і залишається досить вагомим питання, яке в Україні не настільки висвітлюється, але воно вкрай важливе для цивілізованих країн. Це є порушення прав людини. Бо навіть в тих законопроектах, які ми голосно називаємо законопроекти про реінтеграцію, є багато дискримінаційних норм, що, по суті, дуже ускладнюють життя людей, що ментально з Україною, але не маючи, припустимо, пенсії, соціальних виплат, вони, їм доводиться співпрацювати з тими злочинними угрупуваннями, які є на місці. І багато питань. До того питання і до майбутнього, хто буде виплачувати збитки, бо під час того, чому змінилося АТО на інший статус? Тому що під час антитерористичної операції і терористичного акту Україна несе відповідальність перед громадянами за збитки. Якщо і це перспектива, безумовно. Тобто це як проблема, так і перспектива. Якщо ми маємо окупацію, або ми маємо агресію з боку Росії, то в майбутньому в міжнародних судах ми можемо вимагати від Росії компенсацію, власне, цього збитку. І така сама ситуація відбувалася після Другої світової війни. Але це на далеке майбутнє. Тому, в тому числі, в повноваження Волкера входить обговорення подібних проблем, які реально є дуже вагомими проблемами нашої комунікації з тимчасово
тимчасово окупованими територіями. Але знову ж таки, це є постійна робота, тому що постійно виникають ці проблеми, і представники Державного департаменту про них прекрасно знають. Ми маємо певну позицію, що безумовно в цих законопроектах є плюси, але так само є і мінуси. Але Сурков, інші російські представники, вони можуть ці самі порушення прав людини активно використовувати в тих самих наддержавних структурах, аби показувати, що політика України є не зовсім правильною, а ми дійсно є не агресорами, а миротворцями, які в тому числі гуманітарно допомагають цим територіям. Питання так само розмінування територій. Це є величезне питання, і розмінування – це також є величезні кошти, які ми маємо виділяти. Річ надзвичайно небезпечна, про що також чомусь публічні політики рідко говорять. І так далі, і так далі. Я думаю, що в тому числі Волкер в своїх зустрічах говорив про ці аспекти, які пов'язані з прийнятим нормативно-правовими актами законопроекту. І ще одну тему хотів з вами підняти стосовно виборів у Росії. Спочатку, знову ж таки, очевидно, хто буде наступним президентом, але все ж таки, після виборів стане вже відомо точно. Але що зміниться для України після виборів? Я маю на увазі і конфлікт на Донбасі, і ситуацію з Кримом. Розумієте, аби щось змінилося в політиці зовнішньої Російської Федерації, мають змінитися або радикально глобальні процеси, припустимо, там впасти ціна на нафту, якісь такі речі, які не пов'язані безпосередньо з внутрішнім виборцем. Або виборець в Російській Федерації має сформувати запит на інакший тип політиків, ніж представники Єдиної Росії, Путін як сам по собі лідер, і так далі, і так далі. Плюс політичні еліти і бізнес-еліти Російської Федерації так само мають бути інакше налаштованими і готовими підтримувати інакшого типу лідерів. Чи відбуваються ці процеси, як Путін, в принципі, прийшов до влади? Тобто він зі своїм досвідом роботи в КГБ дуже добре знав, як потрібно працювати з місцевими як кримінальними елітами, так і бізнес-елітами, для того, аби їх винищити чи з ними домовитися. І таким чином він вибудував вертикаль, яка існує до цього часу. І в цілому ця вертикаль нині залишається досить стабільною. Допоки не приходить глобальна економічна криза, тобто рубль, якщо пам'ятаєте, впав, досить суттєво, але все рівно зараз залишається більш-менш стабільним за рахунок того, що Росія вступає і в нові союзи, і БРІКС як союз є теж досить вагомим. Тобто в цілому Путін демонструє внутрішню як виборцю, так і елітам, що він не є на кшталт лідера КНДР, певним абсолютно нерукоподатним лідером. Він є інакшим, він є жорстким, він відстоює інтереси Росії, він тримає Росію спільно, але він цю позицію відстоює послідовно. І якщо нам досить легко говорити, бо ми, я думаю, ви і я цікавимося і західною пресою, і українською пресою, і європейською пресою, то в виборця всередині Російської Федерації є декілька каналів, в яких новини йдуть годину, з яких 40 хвилин, цілий слот, це інформація про Путіна в різних іпостасях. Путін головнокомандувач, Путін переможець на зовнішньому полі боротьби, Путін на міжнародних конференціях, Путін спортсмен і так далі, і так далі. Тобто, і коли людина щодня живе в цьому інформаційному полі, вона, на жаль, і схильна мислити так само, як, власне, медіа пропагують і стиль життя пропагує. Тому якихось таких глобальних, я вивчаю соціологію, яка ще більш-менш доступна, там Левада-центр проводить, можна тренди якісь спостерігати. І опозиція, хто був в опозиції помітним? Німцов був помітним, як це закінчилося. Група ЮКОС була свого часу помітна. Навальний, він виборцем, до речі, не сприймається. От подивіться на
Ходорковського і Німцова. Ну, вони інакші по образу і по типу позиціонування, і вони реально могли б конкурувати поступово, але вони могли б конкурувати з Путіним. А Навальний і Собчак, вони по своєму образу, ну, можуть в цілому подобатися не більше 3% громадян Росії. Тому, власне, і з ЮКОЗом, і з групою Німцова сталося, ну, власне, те, що сталося, і вони, ну, вже не є впливовими всередині російської політики. І так відбудеться з кожним, хто буде мати реальні перспективи. Бо в Росії ж формальна опозиція існує. Існує багато, ну, як багато, відносно багато політичних сил. Справедлива Росія, там існує комуністична партія, яка, ну, вони не єдина Росія, але по своїй суті вони, ну, працюють абсолютно спільно. Що теж погано, бо видимо існує плюралізм. А реально цього плюралізму не існує. Тобто ми ж кажемо, ми ж не Китай, в нас же не одна партія комуністична, і не В'єтнам. У нас є багато партій, будь ласка, вступайте, збирайте підписи. Але питання в тому, що сама процедура, ну, як от кажуть колеги, там, російські політтехнологи, сама процедура, якщо кандидат іде, збирає підписи, його зняти з виборів, ну, це надзвичайно легко в нинішній системі. Пані Катерино, ефір добігає кінця. Я вам дуже дякую за ваші вам. коментарі, за ваші думки. Катерина Одарченко, політтехнолог, була гостем цієї години в нашій студії. Одразу скажу, що гостем наступної години буде Ескандер Барієв, голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру. Піднімемо питання про незаконні обшуки і затримання активістів у Криму. А за 5 хвилин в ефірі АТR новини «Заман» і потім вже повернемось до цієї студії. Дякую, що з нами.